То є Flowmaster, Nice Media. І сьогодні в нас в студії перші гості. Колектив «Ціна ритму». Довгий пес. Є, то там можна накласти оці аплодисменти на СКО. Все, маєш зробити це. Так, по-любому. Джоні Дивний. Є крутий чувак Apex, J1 і Дімо, як ми вже сказали. Є. Крекер? Хіп-хоп-артист Крекер. Є, якщо що. Коротше. Як ви почуваєтесь? Давай з цього просто почнемо. Класно, що в мене є тут мікрофон свій, мені не приходиться до тебе занитися. Так, в тебе є, ти можеш говорити і буде клас, чути. Клас, клас. От як, та змучились за 2 дні, робили матеріал і, в принципі, я задоволений і процесом, і результатом. Відколи починається ваша більш-менш спільна історія? Я розумію, що біля витоків гурту стояли ви вдвох? З 2010 або 9-го з Сашком знайомі. 10-й, напевно. Я думав, що це десь раніше, типу, десь 2007-й, щось таке. Ну, 8-й, 9-й ми познайомилися, почали працювати в 10-му, напевно. Так, і за рік ми зробили EP-шку. Об'єдналися ми на одному з репрезентів, це ми брали участь у батлі. Mm-hmm. Якби це був конкурс такий швидше, а не батл, там 10 гуртів брало участь. От. І мій колектив виграв якби перше місце, і Сашковий друге. І ми вирішили об'єднатися зразу, бо ми дружили вже в той момент, ми вирішили об'єднатися в об'єднання, що, власне, дало початок нашій команді. Хто для вас, от сходу, щоб кожен сказав, хто для вас був важливим, причому у всіх планах, візуалу, флоу, мови, сенсів в Україні, поза Україною, хто з артистів, не знаю, можливо, з інших видів мистецтва для кожного з вас важливий? Просто по пару слів, пару імен. Ну, це дуже обширне і абстрактне питання, якби точної відповіді не скажеш, так? Ні, тому, просто посутися серед ночі, три там артиста. Я можу сказати, хто наштовхнув мене на те, чим я займаюсь зараз. Це є першим, це був Eminem. Пізніше це був Вова зі Львова, який відкрив для мене теж, ну, український простір фактично. І звідти понеслось, напевно, що DLF Squad. Ну, це такі групи, які мене в український реп, власне, і принесли. Сашко, ти що скажеш? У мене почалося з Децла, напевно, потім теж якийсь американський реп 90-х часів. Але я там дуже сильно не заліпав. Потім перейшов на український. І з українського вперше чув це теж, напевно, DLF. Потім... Місто 44. Місто 44 Лезо. Чув. Лезо. Це все, ну, це все склади, це не сольні артисти, так? Це, виходить, команди. Ага. В той період взагалі, це якби зараз тренд бути сольним артистом, а раніше стріляли спершу командами. Зев'йо, УЗВ. Ага. Так, УЗВ, хорош теж. Ну, ти не микай, я би згадав. Кілька в'язні часу, я свій час слухав. Моє наступне питання пов'язано взагалі з тими людьми, які пройшли колаборації і оточували Ціну ритму протягом цього там десятиріччя, тому що я знаю, що багато імен там продюсерів, хто вам зводили. Ви можете згадати пару, з якими там, можливо, дотепер або особливо важливі, які чимось наділили? Ну, зараз важливо виділити той момент, що нас, ну, це не повний склад. Так. З нами є бітмейкер в Утабі. От, салют, братан, бачу, треба було їхати. От, і Заобрієв, це теж музикант, бітмейкер і звукорежисер, аранжировщик, який, власне, багато наших музонів і зводив. От, а місто? Міста які це? Рівне? З сусіднього під'їзду в мене жив. Рівне. Батько твого жив. Батька на районі, і сусідні. Окей, а хто такі Yellow Green, True Myself, про яких ви сказали? Ангело Портер, Максі Кренк. Окей. Можна почати з останнього. Дивись, ні, я по черзі. Ну, раніше Ціна ритму була в іншому складі, і от, власне, Yellow Blink – це учасник, True Myself – це учасник, Грек так само. Грек.
і Ямамото зараз, він під псевдонімом. Оце учасники Ціни ритму, які там до фактично до 15-го року ми працювали разом. Куля – це продакшн більше. Ну, Куля – це київський братан, який має… Це гурт Тулим. Привіт. Салют, братан. Так, вони роблять реп. Куля хоче біти. От. Да. Максі Кренк – це репер, звукорежисер з Нетішина. Салют також. Ти тут розслабився, тут занадто. Сорі, бро. Падай. You fucked it. Падай, бро. Йоу. Продаю біти, дорого, звертайтесь. Пацики не жаліються. Не можна сказати, що я вистрілюю бітами, але, як каже Джоні, от, ми раз мали зробити пачку бітів там на щось, я не пам'ятаю. І Джоня такий каже: так, Бодя, ти там вибери біти мені, так, а за тебе я не переживаю, бо я знаю, що ти так фігачиш кожен день по два, по три. Було. І я тут дуже запам'ятав, і коли ти кажеш, типу, вистрілюєш, то не вистрілюю, але ну, хватає. Я досвід набивав на братві там. Приходили. От чуваки якраз всі забиті. Ти все був, да? Ну, то Яріка трохи поштрикав головкою. Я працюю в театрі Леся Курбаса у Львові, медійником на звуці та проекції. От. Також я десь колись роблю мерчуху на замовлення, тому якщо комусь потрібно, знову ж таки, на правах реклами, я можу зробити вам шмотки. До речі. Вот. Він мені Паша мотив, сьогодні да. Хвалив мій принт, слухай. Так, да, дуже чітко, взагалі вже другий рік ношу і нормас. А ти казав, яка заграв тобі? Загручу чуть-чуть я хочу відкласти, я хочу запитати, якими супергероями вони себе уявляють. Давай, запитай. Я Giant Man. Я в черзі стою, ну з двох черг я завжди вибираю довшу. Я не можу цього позбутися ніяк. Ну це така зворотня суперсила. Ти супер не сила. А ти хто? Ти Серега, чорний бумер. Серега, чорний бумер. Серега, це справжній супергерой. Я Серега. Мені підходить. Я джойнтмен. Я як частинка джойнтмена так само. От. Але в мене є інше альтер-его, Ягуар. Це очевидно і в реалії, коли ти нас бачиш, і коли ти слухаєш нашу музику, що в нас реально лебідь, рак і щука, і тому, напевно, багатьом людям заходить наша музика, тому що він знаходить абсолютно різних людей. Хтось любить ось так якось, хтось любить пряміше, хтось любить якось іронічніше сказати якусь думку, знаєш? І ми це все якось перехрещуємо, доповнюємо композицію, і в нас сьогодні за цього получився дуже крутий трек. Вчора демка, а сьогодні трек. І трек чистовички записала. Ви можете сказати, що це буде, що це на яку перспективу, стратегію працюєте? Повернутися на ритму. У вуха, походу. Лонплей, EP, син. Почнемо з синглів. А що у вас вийде зараз, ну, найближчим часом? Це Сашко, давай. Січень, лютий, можливо, що там далі? Від учасників буде виходити найбільше. Сольно, так? Так. Від мене вийде два кліпи. Потім з моєю участю ще парочка. Воно затягнеться десь до середини весни, а ще крім того, ну, ціна ритму, те, що ми записали сьогодні, вчора, будемо над ним працювати, він теж появиться на початку весни, напевно, тому щось буде. Пес, ти щось там казав, що у вас... Клип? Джойнтмен. Джойнтмен. Круто, це що? Найближчим часом залетить. Це про супергероя. Я не хочу розповідати, що в кліпі, хай вже дивляться люди. Дійсно. Добре подумай тепер, якщо не допер. Джойнтмен знайде тебе, бо він знає тебе. Де ти живеш і твій номер купе, ти думав тічеш. Віталік, що плануєш випускати? Ти мене подивати. Чи промотувати той лендтейк? Коротше, я не буду нічого говорити на цей рахунок. Чому? Та й не випускай нічого. Я взагалі, мені рекомендували в голові випускати треки, то що це саме оптимально. Віталік, в тебе менеджмент погано працює, я можу сказати замість тебе. У мене хоті менеджер. У мене теж. Віталік випустив гарний концептуальний альбом, який є тільки на фізичних носіях. Тому заходьте на наш інстаграм, там є активне посилання, де можна заповнити форму та замовити альбом Апекса. Джоні, що в тебе планується
Далі. Що ти будеш робити? Які, може, сольний проєкт, якісь треки, сингли? І я вже записав композицію на свій власний біт. Це буде моя перша пісня, зроблена абсолютно під мій інструментал, тільки мені допоможе з зведенням і якоюсь композицією заобрів. Вот. Вже записаний, до речі, писав на Nice Records тут. Та й пам'ятаю ваші. Це випробування. Розкажи краще, як пише Андрій. Розкажи, скільки він доріжок робить. Андрій у нас пише, він спочатку розігрівається, так що горланить. Бра, бро, бру, бри, бри, бре, тра, тро, тру, три, три, тре. Він спочатку горланить, типу, я включаю швинце і десь піду там, не знаю, на перекур, вернусь, і він горланить в кабінці. І ми починаємо запис, і десь, я не знаю, доріжок, напевно, як тебе рахувати, ну, що це основна, ну, давай, дабл, так. Дабл. Що там, беки? Основна, низькі беки, високі беки, обичні беки, скрім зазвичай. Скрім і якийсь фальцет десь колись пара. Можна. Скрім звичайний чи в беках? Скрім в беках. Я думаю, що ми випуск так назвемо. Скрім в беках. Ці на ритм. Хай буде. Андрій. А також я на квітень планую альбом і, ну, я планую його, скажімо, на той період уже мати готовим, на квітень. Тому, так. Да. На квітень? Так. Получається, це альбом сольний? Так. Ну, получається, це сингл... пісень без вихідних. Ну, так, але сингл оцей, що ти тут писав, він коли вийде? Він не вийде в альбом. Не вийде, я а не вийде знаю, швидше. Чи він вийде швидше, чи пізніше. Я планував швидше, ну, буду думати над цим ще. Думай, ти ще скречі хочу додати, скречі, бо ти хочеш скречі сам... Скречі хочу теж сам зробити. Так. Ну, так. Джейван, може, розкаже, може, в тебе щось є, якийсь матеріалчик, який має вийти. Там, може, не знаю, в місяць-два. На початку року ми будемо з Вутабі релізити наш EP спільний, і це буде 4 трека, інтро і аутро. Це буде дуже така наша атмосферна перша робота, і бодя, скинь біти вже нарешті. Я думаю, коли вийде цей випуск, ти мені ще досі не скинеш. Тому скинь, будь ласка, біти і бичемний. Я також хочу випустити пару ще синглів. У мене насправді є дуже багато задумок і дуже багато є мотивації і натхнення робити щось не таке, що я роблю зараз, і пробувати щось в різних напрямках. Тому багато всього хочеться випустити. Окей, я хотів вам запропонувати ще таку рубричку «Пограти в гру». Віталік бачить твій телефон, тому ховай від нього, він виграє. Я не бачу так далеко. Я хочу запитати на знання творчості, які ви прекрасно знаєте, гурт «Ціна ритму» називається. Нічого собі. От. Я такий десь чув. Але я буду показувати, хто має продовжувати, так? Круто, інші не підказують. Так. Рядок звучить так. Вуличний бруд, місяць сутками хлопці. Продовжуй його. Я ховаюся у житті, а іноді в колосі. Прекрасно. А тепер правильний варіант, Сашко? Хто куди йде, щось там видно по походці. Палим зразу по походці. Окей, да. Так. Тепер друге питання. Не зараховуємо бал Апексу. Правильно. Він не заслужив. Тепер питання до Ярика. Ярик, як ти думаєш, що люди думають, що робить гурт «Ціна ритму» кожен божий день? Чому саме легко? Просто тусять. Так, плюс один. Окей. Тепер до Сашка. Беру уроки. Майк? Ні. Хто знає правильно? Я знаю. Тихо, не підсказ. Все, я вивчив. Сашко вже не озвучив. Андрій, будь ласка. Новий день. Так, новий день. Мінус. Саша просто їздив руки, бо він стримувався від варіантів. Я знаю, що тебе той трек замахав просто. І тобі, я так розумію, саме легше буде, але її ніхто не знає. Хто вона така? Час править світом, її ніхто не знає. Ні. 3, 2, 1, Ярик відповів. Таїсія Повалій. Це ж мій текст, ва мать. Вночі ми побачили, що тексти гурту «Ціна ритму». Ярик, дякую. Ну, висновки. Андрій, нахуй з командою. Не знаю, як не забудьте.
Андрій вчив. А що означає тут український треш, це не ODB? Сашко, що це було? Ну, що це, типу... Сам придумав, сам вихльостись. Це українсь, тобто це український щит, а не ODB. Ну, тобто... Що таке ODB? ODB – це учасник Older Bested від Wu-Tang. Чувак такий є. Ага. Він помер там. І він був такий, да, якби, жорсткий бунтар трохи. Хардкорщик, наркоман. Це просто порівняння, що тут український треш, а не ODB. Бо він часто мотив якусь діч, ага, умовно кажучи. Ну і тому треш, тому окей, український окей треш. Ну це дуже в культурі. Нагадаю, це трек 15-го року MVP. Так. Наскільки недооціненими в Україні ви себе відчуваєте? Наскільки вас недооцінюють? Наскільки хто працює, настільки той і цей оціненний. Я маю на увазі не ваші заробітки, а вашу творчість. От ви себе десь уявляєте, хто ви для України є, та? Зі своїм меседжем, зі своїм посилом. І наскільки вас недооцінюють з вашої точки зору? Дивись, ми як каменярі Франка. Лупаєте. От, і хтось мусить цей фундамент ставити. Тут таке, знаєш, питання... Там оціненими. Я думаю, нас оцінять люди, якщо вони про нас дізнаються. Mm-hmm. Тут ще питання в тому, що можливо ми маловідомі із-за якихось певних факторів, але я думаю, що якби ми вийшли на більший загал, нас би і більше оцінили. Просто ще думав, що ви включили якихось пару тричків зацінити нам і зацінити слухачам нашим. Розкажу буквально в двох словах. Це іспанці. Мені показав їх вперше в Утабі. В Утабі. Скінбіти. І ці чуваки мене дуже пруть тим, що вони мають свій стиль, вони мають своє якесь звучання, і навіть коли ти дивишся їхні роботи, їхній кліп, ти проникаєшся всім тим настроєм, всім ось тим стилем їхнім. І, ну, я думаю, не вартує більше нічого говорити, треба просто подивитися на них. Estás tumbado, estás en on. Estás conmigo, tranquilón. Vamos de setas, Mario Bros. Si lo divina por el altavoz. Ojos vagos, looky look. Descolgado. Як то, ви... я думаю, ми би могли би розібувати не гірше зірок усіх всяких в Україні особливо. За ніфік. Дали б нам трошки практики, трошки техніки, так би їбали. О. Ми закликаємо майбутній Саш наших глядачів допомогти гурту ціна ритму в цій прекрасній місії. Підписуйтесь, додавайтесь на їхні канали, обговорення і всі треки слухайте. Йоу, вони обіцяють нам хорошого матеріалу в наступному матеріал році. То що, хлопці, Франик, вам як на ці два дні? Супер, ми да, класно попрацювали, написали треки, Андрій торчав. І він співав. Я співав. І співав. Реп. Гарної дороги. Yeah. І відпочити після безсонної ночі. Нарешті я відпочину. Дякую, від вас, чуваки. Нарешті ви їдете. Yeah. Все, yeah. Все, мир, любов.